Питання звільнення заручників обговорили міністр закордонних справ України Павло Клімкін та глава МЗС Росії Лавров. Це перша зустріч дипломатів тет-а-тет від 2014 року. Переговори відбулися у Відні під час Ради міністрів ОБСЄ. Напередодні Клімкін проводив перемовини із держсекретарем США Рексом Тілерсоном та спецпредставником у справах України Куртом Волкером. Дипломати обговорювали миротворчу місію на Донбасі, додаткові санкції проти Росії та подальший тиск на Москву.